Рятувальники Одещини вшанували пам'ять загиблого колеги, сапера-водія Святослава Додона. Він підірвався на протитанковій міні торік у листопаді під час розмінування деокупованих територій Миколаївщини. Колеги подбали про те, щоб на честь героя була названа вулиця в його рідному селі. Паркан за парканом. Одеські піротехніки кріплять таблички з ім'ям загиблого друга. Святослав Додон з побратимами розміновував деокуповані території, поки авто, яким він керував, не наїхало на протитанкову міну. Тепер вулиця в селі Нерушай, на якій виріс Святослав, носитиме його ім'я. Відзивчивий дуже, завжди готовий прийти на допомогу. Завжди життєрадісний був. Святослав народився на півдні Одещини. Мати каже, був бешкетником, аж поки не пішов у рятувальники. Коли пішов працювати, став серйозним, відповідальним. Святослав працював водієм-сапером у піротехнічному підрозділі ДСНС Одещини. Це його було життя. Його техніка, його машини, його робота. Я йому сказала, синок, ти ж йдеш там так опасно. Він сказав, мама, я можу йти по місту, і на мене просто пастити сосулька, і теж можу загинути. Так що він не боявся. Згадувати 24 листопада 2022 року колегам, яким пощастило вижити, зараз тяжко. Працювали на відбитих у ворога землях Миколаївщини. Був звичайний день. Работали на ділянці за призначенням. Був звичайний день, працювали на ділянці за призначенням, збирались їхати на інше завдання. Особливого такого нічого не вищувало. Наїхали на ТМ-ку на дорозі. Святослав загинув миттєво. Його поховали в селі, де народився та виріс, де живе його велика сім'я. І де малеча й досі каже про нього, як про живого. Він постійно шуте, він постійно допомагає. В нього є прекрасна дочка, з якою я граюся. Доньці Святослава Марині лише 3 роки. І меморіальна дошка на честь батька, яку відкрили його колеги, в першу чергу для неї. Так само, як і орден за мужність, яким Святослава нагородили посмертно. Його повинні просто пам'ятати. Я вважаю, що на такого чоловіка повинні рівнятися. Він наш герой. Марія Тарасова, Михайло Данілов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».